Дякую, Олександре. За 10 хвилин має розпочатися пленарне засідання, тож про плани четверга ми запитаємо народних депутатів. На нашому майданчику Дмитро Колісніков від фракції «Опозиційний блок» і Юрій Соловей, фракції «Блоку Петра Порошенка». Моє вам вітання. Отож, дійсно, якої роботи очікуєте сьогодні? Сьогодні непростий день. Ми вже, якщо не помиляюся, п'ятий день розглядаємо поправки до судової реформи. Залишилось ще дуже багато поправок, але, на жаль, ви знаєте, я взагалі-то відношусь до числа тих народних депутатів, які завжди виступали за те, щоб чітко дотримувати норми регламенту в стінах парламенту. І, звичайно, те, що ми повноцінно розглядаємо судову реформу, це є величезний плюс. Але ми також бачимо, на жаль, що у деяких наших колег по парламенту є бажання зловживати нормами регламенту, замість того, щоб дійсно реально обговорювати ті чи інші правки. І те, що шостий день. Змінити процедуру уже в ході розгляду не можна, наприклад, голосування за системою адхок або інші пропозиції. Вона трошки небезпечна, ця річ, тому що нею можуть в майбутньому маніпулювати такими речами. Тому я би був дуже обережний з подібними речами. І якщо до них прибігати, то виключно в крайніх випадках. Бо сьогодні кожен пенсіонер, а сьогодні близько 9 мільйонів пенсіонерів, які очікують підвищення пенсії, очікують на пенсійну реформу, яку ми, на жаль, не можемо розглянути, оскільки черговий день... На порядку денному дійсно пенсійна реформа, але поки що не прийшли судові до пенсійної, не можемо перейти. І дійсно, чи має сьогодні «Опозиційний блок» свою позицію щодо того, будете голосувати чи не будете? Я хотів доповнити свого колегу і сказати про те, що, во-первых, ми дійсно розглядаємо цей закон вже всю пленарную неделю, и начали мы на предыдущей пленарной неделе его рассматривать. Я хочу сказать несколько слов о качестве подготовки документа. Кодекс, к которому было подготовлено и направлено в Верховный Совет 4820 поправок. Это говорит о том, что документ, который поступил в Верховный Совет, очень некачественный. На сегодняшний день мы рассмотрели 2180 поправок. И за сегодняшний день пройти остаток, просто, наверное, невозможно физически. На марше изменить процедуру регламент не дозволяет. Изменять процедуру можно, но это очень опасно, потому что большинство поправок достаточно функциональные, очень правильные. И они будут повышать уровень законодательства, понимаете? Пане Дмитре, і просто оставить наших колег без розсмотрення, наверное... Пане Дмитре, все-таки в підсумку, коли буде поставлено це питання на голосування, «Опозиційний блок»? Ми будемо дивитися на качество тобто ще позиція не вироблена на сьогодні документа. Потому что наши коллеги из оппозиционного блока, мы очень активно подключились к рассмотрению этого закона. Если будут учтены, мы будем принимать решения. Но если будет такое качество принятия решений по поправкам, когда голосуют 68, 67, 70 человек, загалом, вы підтримуєте оці поправки, які надійшли? В залі находится 100 человек. Погоджуюсь. Але от, якщо аналізувати сам процес, як йде обговорення, «Опозиційний блок», можливо, не озвучує своїх поправок, але ви голосуєте, натискаєте кнопки? Ми участвуємо в розгляді кожної поправки. Добре. Що б ви з пенсійною реформою? Чи є уже у вас на сьогодні своє бачення того, як будете працювати над ним і як будете голосувати? Я бы хотел сказать, что пенсионная реформа, я бы ее вообще не называл пенсионной реформой. Реформа любая, в любой стране мира, должна приводить к позитивным изменениям для наших граждан. Какие позитивные изменения несет эта реформа? Увеличение страхового стажа, а фактически это увеличение пенсионного возраста. Уменьшение, я подчеркиваю, уменьшение со следующего года пенсии для выходящих на пенсию пенсионеров на 35%. Убирается коэффициент 1,35, и об этом нужно знать и говорить. И вот эта вот подачка, о которой говорится с 1 октября, повышение пенсии, то это не повышение пенсии согласно этому закону. То есть голосов оппозиционного блока «за» не будет за пенсионную реформу? Думаю, что нет. Уверен, что нет. У мене все ж таки дещо інша думка. Я вважаю, що пенсійна реформа все-таки буде проголосована в стінах парламенту. В першу чергу, з огляду на те, що ми повинні виправити
ту несправедливість, яка сьогодні є в пенсійному забезпеченні людей, які володіють однаковим стажем, які працювали на одній тій самій роботі, отримували однакову заробітну плату, але через те, що хтось вийшов 10 років тому назад на пенсію, хтось вийшов там, наприклад, рік тому, отримують неспіврозмірну пенсію. І тому тобто пенсійна перший реформа, принцип справедливості. Це принцип справедливості, це перше. І друге, чому я би все-таки назвав ті пенсійні зміни пенсійною реформою, тому що там міститься одна стратегічна річ, яку вдалося поправити між першим і другим читанням. Це річ, яка дозволяє з 1 січня 2019 року ввести, це, власне, поправка моя і 60 народних депутатів, які виступили співавтором закону 6677 про введення з 1 січня обов'язкової накопичувальної пенсійної системи. Обов'язкової чи добровільної? Добровільна на сьогодні вже існує. У нас сьогодні добровільна існує, але, на жаль, без другого рівня, третя добровільна, вона не працює. Але я ще хочу сказати, це дійсно є реформа. Чому? Тому що, починаючи з 1 січня 2019 року, люди будуть мати свій персональний накопичувальний рахунок, на який вони будуть сплачувати. Многі пенсіонери не зможуть догнати свій пенсійний возраст. Если к 2018 году у вас одного года не хватает, вы его должны либо докупить, либо доработать. А с 2019 года у вас получается еще один год. И вы до 70 лет будете догонять свой пенсионный возраст. Добре, дякую. Возраст. Давайте поговорим про те питання, яке не стосується роботи парламенту, але стосується України. Виступ президента на Генеральній асамблеї ООН і його ініціатива вести миротворчу місію. Як сприймаєте, як загалом, яке враження справив цей виступ? Один тезис. Оппозиционный блок введения миротворческого контингента предлагал еще в 2015 году. Тобто ви підтримуєте таку ідею? Ми поддерживаем движение к миру. Любой шаг к миру – это шаг не только к тому, чтобы на той территории люди тобто стали жить лучше. Тобто ви вірите в те, що миротворці допоможуть відновити територіальну цілісність і принести мир на ту територію? Я верю в то, что и у правительства, и у президента, и у Верховного Совета Украины хватит смелости и, наверное, ответственности делать шаги навстречу миру. Потому что мир – это экономика, мир – это предприятие, мир – это инвестиции. Другого выхода нет. Нужно делать шаги навстречу миру. З 2015-го тема миротворців обговорюється дійсно, але от на сьогодні, наскільки ми наблизилися до того, що це можна буде здійснити? Ви знаєте, я виходжу з того, що кожен в суспільстві і в житті повинен займатися своєю роботою. І я вважаю, що питання безпеки, питання зовнішніх викликів – це питання, які належать виключно до компетенції головнокомандуючого нашої держави, президента України. І тільки він може формувати відповідний порядок денний щодо вирішення тих питань. Не парламент, не інші органи, не уряд, а виключно президент України. У нас парламентсько-президентська республіка. Правильно, але відповідності до Конституції, відповідності до Конституції – це є повноваження президента України. Це перший тезис. Другий тезис, що введення миротворчого контингенту – це один з тактичних кроків, на моє переконання. Я чітко розумію, що, швидше за все, президент бачить загальну картину кроків, які дозволять вирішити кризу на Донбасі, тому що миротворчий контингент – це тільки один з таких тактичних кроків. Я думаю, що є більш глобальні речі, які дозволять це питання вирішити. Але дійсно було голосно заявлено не лише про Донбас, а й про Крим. Президент закликав створити таку коаліцію друзів Криму і якраз наголосив на те, що потрібно повертати і те, що порушуються права українців сьогодні на території Криму. Я вважаю, що в будь-якому випадку, военного решения вопроса ни Донбасса, ни Крыма не существует. И нужно искать политические, дипломатические, экономические меры принимать для того, чтобы эти территории остались в Украине и были полноправными членами українського сообщества. На сьогодні ті кроки, які пропонує президент, ви вважаєте, вони є логічними і доцільними, і вони є ефективними? Це можна було робити, починаючи з 2014 року. Ми відстаємо. У нас гибнуть люди, ми сидимо, розсуждаємо. На сьогодні світова кон'юнктура загалом склалася така, що є прихильники такої ідеї. Хто должен цим ділом більше займатися? Президент, Верховний Совет или Кабінет Міністрів? Зараз потрібно всім взятися за
і принести в наш дом мир. Дякую, дякую за участь у нашому ефірі. Дмитро Колєснікові, Юрій Соловей, народні депутати були гостями нашого ефіру. Дякую вам і дякую глядачам, що були досі з нами. Залишайтеся і надалі, адже попереду ранкове пленарне засідання і судова реформа.